І останній виїзд з Луганська, я з дачі повернувся в Луганськ, швидко спакував свої речі години за три, і під Гради я з Луганська виїхав. Здається, кінець червня, початок липня було. Було жутковато. Маршрутки вже почали проблемно ходити, не ходити. Не міг знайти, поспішав на вокзал, їхав 2 години. Для Луганська це дуже довго. От. Ну і навколо люди в камуфляжі невідомі, на машинах без вікон, з вибитими, зі знятими дверима, з кулеметами вже прилаштованими їздили. Я думаю, хоч би мене не взяли на перевірку, бо в мене потяг через півгодини, якщо не сяду, це остання нагода, я не знаю, як я з Луганська виїхав би іншим шляхом. І от дивна інформація доходила від деяких людей, що я помітний, от коли з'являвся ці пару разів в Луганську. Тобто не знаю, хто, де і як міг мене запам'ятати, ну, я так зрозумів, що активістів українського руху знали в обличчя, якщо могли просто помітити на вулиці. Ну, я в юність, студентські роки, часто на Захід їздив, часто казали, не може бути, що ти з Луганська, там нема. Хоча я коли їздив в Харкові українська розповсюджена, можна сказати, в порівнянні з тим же Луганськом. Ну, я за життя зустрічав лише, може, 5 людей, луганчан, саме луганчан, які живуть завжди, які розмовляють українською в побуті. Так, а чи не було в тебе проблем, пов'язаних от з твоїм принциповим спілкуванням українською? Ні, ну, воно не таке принципово, коли ти бачиш увечері людей якихось, які підвипили, щось хочуть від тебе, то краще все ж таки перейти на російську. А в захопленому Луганську ти все одно продовжував говорити українською? Ну, так. Ну як, розмовляєш там з другом, з подругою по телефону, так, дивишся по сторонам, нема там зайвих вух, там просто перехожих, так, неголосно, ну, розмовляєш українською. Один раз я от саме так попав. Подзвонив друг, по роботі поцікавився, там нюанси йому потрібні були. Це було недалеко від захопленого СБУ. Ішов по вулиці, розмовляв, дорогу підказував. І чую позаду, ей, остановись, стоять, ти хто? І от що мені пощастило, що я тоді там проходив з велосипедом власним. Я зрозумів, одразу треба швидко їхати. Ну тому що тоді вже почало кипіти все в Луганську, захоплене СБУ. Приїжджі люди. Приїжджі не луганчани, з регіону, скоріш за все, і дуже неспокійні вже були. В плані діяльності я, ну, приймав участь у мітингах, у розповсюдженні, як сказати, інформації про те, що Майдан не такий злий, як у нас його показують. Казали, що ми тут є в Луганську, що ми тут народились, ми українці, народились на Україні, живемо. Дуже багато було Росії. Я не кажу про росіян, які сюди приїжджали, але думаю, що Росія нам допоможе, Луганськ – це Росія. Це було з самого початку Майдану? Чи вже пізніше з'явилося? Я би сказав, це з'явилось пізніше. Спочатку активісти російського руху називали себе «Луганська гвардія». Вони більше хотіли референдум. Референдум, цим референдумом дуже велике запитання було у всіх на той час, за що референдум. Хтось хотів референдум за від'єднання, хтось за федералізацію. Просто у людей була ідея референдуму. Референдуму свого, щоб щось показати, відділитись яким-небудь чином. В мене вкрали дім. Я прожив 30 років в своєму домі, я народився в Україні, громадянство в мене відповідне. І тут мені кажуть, що, знаєте, це місце, цей регіон навіть ніколи не був українським. В мене 2 діда і прадіда тут народились, і вони тут жили давним-давно. Вони були українськими, і звідки де Росія взялась, я не знаю. Але люди прийшли зі зброєю і сказали, що це взагалі Росія. Я залишився на Луганщині, я живу на півночі Луганщини.
додому недалеко, кілометрів 50-100. Інколи дивишся відео Луганська, так, вулиці, по яким ти ходив, гуляв десятки років. Ну, я просто розумію, що я не повернусь туди. По-перше, ну, економічно там вже, на мій погляд, не буде добре, там не знайдеш добру роботу. По-друге, культурно, я б не хотів, щоб моя родина там жила, щоб мої діти там в даній культурній ситуації там виховувались, отримували освіту. На даний момент я сподіваюся, щоб це не полізло далі. Це от така мрія, бо я переїхав недалеко і знайшов собі новий дім. В мене є новий дім, знайшов роботу. Роботу шукав яку-небудь. Яку-небудь, щоб можна було перегодувати себе, родину, якось жити. Я не зміг знайти з досвідом, який я маю, відповідно, ну, влаштувався. Роботу власними руками знайшов. Сподіваюсь, що тут обоснуюсь, хоча б тут буде спокійно, на півночі нашої Луганщини. Українські луганські снови.